Вітаю, дорогі друзі, і я знову на квітнику у сусід. А тут у них розсвів дуже красивий трав'янистий піон Red Grace. Дуже красивий піончик Red Grace. Квіточка піона до 16 сантиметрів. Висота піона до 80 сантиметрів. Цвітіння піона раннє, середній. Листя дрібне, темного забарвлення. Аромат слабкий, приємний, солодкий. Місце посадки сонячне. Да? Чудові, чудові, чудовий піон. Так. Ідемо далі.